А ще у Парижі днями випробовували водне таксі з пасажирами на борту. Ідея з'явилася у французького яхтсмена 2 роки тому. Винахідник певен, що за допомогою розробки вдасться подолати затори в мегаполісах. Більше про новинку в нашому сюжеті. У французькій столиці випробовують водне таксі. Тестування триває вже понад рік. Утім, тут, на водах Сени, його вперше проводять з пасажирами на борту. Один із співзасновників проєкту – французький яхтмен Ален Тебо. Дороги в містах просто переповнені автомобілями. Ми хотіли вигадати щось, аби зменшити затори. Так з'явилася ідея використовувати міські річки як хайвеї. Наш водний транспорт безшумний і не шкодить довкіллю. Це просто мрія, яка втілилася в життя. Водне таксі з нехитрою назвою «Бульбашкей» працює на батареї і пересувається водним плесом на спеціальних дугах. Одне таксі, окрім водія, перевозить до 5 пасажирів. У майбутньому винахідники планують вдосконалити винахід, встановивши автопілот, щоб поміщалося більше людей. Такий водний транспорт передбачає впровадження змін, схожих до тих, що ввели з появою електромобілів. Це місця для зарядження батарей, додаткові пристані для посадки-висадки пасажирів. Приміром, я в Парижі хочу дістатися від площі Бастилії до Нотр-Даму, або ж із центру Сан-Франциско доїхати до Силіконової долини. Я скористаюся спеціальною програмою в смартфоні, і ось водне таксі прибуває за мною вже за 3 хвилини. Мер Парижа Ен Ідальго вже підтримала таку ідею. Утім, для запровадження проєкту ще потрібно законодавчо збільшити ліміти на швидкість на воді. Нині вони годяться лише для прогулянкових катерів. Тим часом винахід також покажуть на технічній виставці, що проходить цими днями в Парижі. Розробники сподіваються скористатися цією нагодою, аби зацікавити своїх перших покупців в інших містах та країнах. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».